Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. На Росії трохи прифігіли від нових даних щодо ставлення українців до Дня Перемоги. Такими словами розпочинає свій допис у Фейсбуці Борислав Береза. Фактично, після початку війни Росії проти України це свято втратило свою цінність для українців через Побєдобєсія. День Перемоги 9 травня зазнав драматичних змін в Україні. У 2010 році це було одне з найважливіших свят, і так вважало 58% українців. За популярністю День Перемоги поступався лише Новому року, Різдву і Великодню. До 2021 року його популярність упала вдвічі, і вже лише 30% вважали його найважливішим святом. А після повномасштабного вторгнення у 2022 році у цього свята залишилося лише 13% прихильників. Менше прихильників лише у Дня праці. Ой, а завдяки кому такий результат? А хто зробив усе, щоб від 9 травня українців нудило? Га, кремляді, у нас буде своє свято перемоги. Свято перемоги над рашистською ордою, а згадувати наших загиблих у Другій світовій і віддавати шану переможцям над нацизмом ми будемо 8 травня, як і весь цивілізований світ, підсумовує Береза. Нагадуємо, що у Орловській і Псковській областях Росії скасували паради на 9 травня нібито через можливі диверсії. Щоправда, розташовані ці області не надто близько до України, за 190 і 700 кілометрів відповідно. Таке рішення ухвалили губернатори областей РФ з посиланням на рекомендації російських силовиків. Так, очільники Орловської області Андрій Кличков і Псковської області Михайло Ведерніков пояснили, що відмінення святкування було вимогою місцевих силовиків, які побоюються диверсії під час масових акцій. У зв'язку з цим в російських регіонах скасовано не лише військовий парад, а й вечірній концерт і салюти на 9 травня. Не буде там і першотравневих демонстрацій. Водночас псковський губернатор зазначив, що цього року День Перемоги повинен стати не масовим, а сімейним святом. Частину заходів, зокрема ходу безсмертного полку, він пообіцяв провести в онлайн-форматі. Нагадаємо, у Москві готується до бавовни під час параду 9 травня. Там розробили інструкцію на випадок повітряного нападу БПЛА України. Це сталося після того, як мережею поширилося відео дрона невідомого походження, який пролітав просто над Красною площею. На ньому видно все, як на долоні, і башти Кремля, і мавзолеї, і собор Василія Блаженного. Повідомляють аж про 3 безпілотники, які впали в Підмосков'ї. І все ж парад 9 травня не скасовують. Президент РФ Володимир Путін навіть виступить. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!